Сьогодні п'ята річниця створення Православної церкви України. Саме 15 грудня 18-го в Софії Київській відбувся історично об'єднавчий собор, на якому постала єдина автокефальна українська церква. Тоді ж обрали предстоятеля ПЦУ блаженнішого митрополита Епіфанія. Ще раніше, у жовтні 18-го, наша церква отримала від Вселенського патріарха Томос. Відтоді Православна церква України – єдина канонічно сформована православна юрисдикція в Україні. Сьогодні це найбільше релігійне об'єднання в нашій державі. Не лише за рівнем довіри, а й за кількістю громад. За останніми даними, понад 1600 релігійних громад та монастирів заявили про перехід від Московського патріархату до ПЦУ. І цей процес, попри спротив прихильників Москви, триває.